Луганщини. У Слов'янську поліцейські затримали трьох жителів міста, які збували наркотики, зокрема метадон. Торгували ним двоє жінок 34 та 38 років та 29-річний чоловік. Затримали їх в одному з приватних будинків міста після обшуку. Поліція, руки! Ламай! У будинку та на подвір'ї поліцейські знайшли пакунки з наркотичною сировиною, мобільні телефони та помічені гроші. Денежні средства. Це не моя сумка. В лучах ультрафіолета просвічуються купюри, які світяться жовто-зеленим. Убери світло. Раніше вони вже притягувались до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів, у тому числі за правопорушення у сфері незаконного обігу наркотиків. Вилучені засоби направлені на експертизу, встановлюється їх канал постачання. Проводиться досудове розслідування за статтею 307 частиною 2 Кримінального кодексу України. Затримані наразі в ізоляторі тимчасового тримання. Якщо їхню вину доведуть, їх можуть позбавити волі на строк до 10 років.